Результативна гра тернопільської Ніви ЗФК «Одеса» створила свято футболу у Тернополі. В неділю 16 червня жовто-зелені зіграли другий матч плей-офф за вихід у першу лігу. Результат перевершив сподівання. Нива розгромила суперника з рахунком 4-1. І тим самим гарантувала собі беззаперечне підвищення у класі. Саме головне, що ми перемогли, а в кінці вже чуть-чуть, якби можна так, бавили з м'ячом вперід-назад, але ми досягли бажаного результату. Я думаю, для міста Тернопіль вихід команди, яка 3 роки не грала в першій лізі, це досягнення. Я думаю, що вболівники будуть приходити і вболівати за тернопільську Ниву. Головний тренер ФК «Одеса», він же екс-гравець Ниви Андрій Пархоменко, залишився задоволений грою своїх підопічних, хоч одесити і зазнали нищівної поразки. Я поздравляю Ніву з виходом в першу лігу. Болельщики Тернополя заслуживають першу лігу і прем'єр-лігу, тому що я состоявся як футболіст, іменно конкретно в прем'єр-лігі. Це перша команда, в яку я починав грати іменно в прем'єр-лігі, як раз у Ігоря Петровича Єгорського. Я благодарен этому. І для мене Тернополь не чужой город, поэтому здесь у мене була квартира, здесь у мене родился син младший. Поэтому действительно я очень искренне рад, что вышли в первую лигу. А по игре мы неплохо играли, Нива забила, заслуженно выиграла. Наверное, думаю, что все справедливо. Так оно должно бути. Одразу після переможного матчу і тренерський штаб, і керівництво Ниви заявили, що обіцянку, яку команда на початку сезону дала тернопільським уболівальникам, виконано. Команда сьогодні заслуговує на похвалу, хоча я їх рідко коли хвалю, чесно скажу. Сьогодні ми на початку сезону зустрічалися з вболівальниками і давали десь такі маленькі обіцянки, знаєте. Можна сказати слова там пусту, можна хтось говорив, що це нереально і неможливо. Сьогодні, я кажу, ми виконали тих два завдання, які були поставлені. Це ми говорили, що на тернопільський стадіон повинно прийти 10 тисяч глядачів, на матч кубковий з Севастополем прийшло десь більше 10 тисяч глядачів, і ми пообіцяли, що ми, вся команда і всі керівники наші, що ми вийдемо в першу лігу. Ми сьогодні зробили це. Ми робили все, що могли. Можливо, деколи навіть більше, ніж могли. Потрібно робити крок за кроком. І мені хотілося б подачі нашій футбольній судьбі тернопільської Ниви зробити слідуючий крок. Вернути оцей футбол, от стільки глядачів, коли буде переїжджати футбольний клуб, там Шахтар, Динамо Київ, це наша мрія. І ми це зробимо. І через рік прем'єр-ліга! Ніва має бути не просто команда першої ліги, а Ніва має бути команда, яка буде повна, серйозна інфраструктура, яка буде готуватися при нормальній, стабільній ситуації фінансовій, цих можливостях, щоб команда могла вже вистрілити, вийти в прем'єр-лігу. Завдання нас завжди буде стояти, щоб ми маємо вийти все одно в прем'єр-лігу. Це основне завдання нашого клубу. Тернопільські уболівальники в боргу не залишилися. Наприкінці матчу вони влаштували команді тріумф. Фальні овації. Попереду у Ниви футбольне міжсезоння, яке триватиме до 14 липня. За цей час тернопільська команда планує підсилитися кількома новими гравцями. Їхні імена керівництво клубу наразі не називає.